Сніг не лише забава, а й небезпека для здоров'я. Маленький Микита під час канікул катався на засніженій гірці зі своєю молодшою сестрою, але невдало загальмував і отримав перелом стегна. Маю носка і упав. Пірнувся санками Софійкою. Коли я плакав, да, боліло сильно. А зараз не боліть. То нам нужно пролежать 21 день сейчас на вытяжке, то есть сделать главный нам снимок после 21 дня, а потом уложат гипс. Если будет все удачно, операцию нам делать не будут. То есть если вытяжка нам поможет, все будет благополучно, то нам просто гипс налажут еще на 2 месяца. Если нам вытяжка не помогает, конечно, тогда прогноз будет по операции уже. Лікарі кажуть, зі снігопадом кількість травмованих збільшується, але не набагато. В середньому за добу на лінію 103 надходить близько 50 скарг з переломами. У звичайний час їх не більше 40. За вот эти 10 дней этого года к нам поступило 35 детей. Практически каждый год есть такие дети, которые получают переломы нижних конечностей в результате катания на санках, на лыжах, на коньках. Такой положительный момент, что у нас в этом году не было никаких огнестрельных ранений, связанных с петардами и с вот этими взрывными устройствами. В цілому у період зі снігового Різдва і до 9 січня число викликів медиків було вище 1000 за добу. Лише з середини тижня їх поменшило до 900. У звичайний день така цифра може досягати 700 викликів. Зазвичай люди скаржаться на алкогольні отруєння після свят. За 4 дні у нас по нашій службі пройшло 4 чоловіка з обмороженнями і 6 чоловік з переохлажденнями. Ну, практически. Обморожение – это лица без постоянного места жительства в основном. А переохлаждение – это практически все граждане, кто был еще и в состоянии алкогольного опьянения. Але через розваги страждають не лише діти. Так, на парковці одного з торгових центрів міста стався нещасний випадок. Хлопці розважалися катанням на шинах, прив'язаних до автомобіля. У той момент, коли машину занесло, наїзників викинуло з так званої плюшки. Один з них потрапив за мет і отримав струс мозку. Другий вдарився об бетонну стінку і з численними травмами потрапив у другу міську лікарню. Зараз потерпілий йде на поправку, але лікарі попереджають – подібні розваги небезпечні для життя. Перелом руки, перелом трьох ребер. Ну и разрыв печени. Сразу, когда случилось, не, был сначала без сознания, потом в сознании, потом в сознании, потом на операции. В результате экстремальных развлечений на снегу получил травму. Довольно тяжелую травму. Травма сочетанная, повреждение органов грудной клетки, брюшной полости и скелетная травма. В настоящий момент все, что необходимо, сделано. Пацієнт сутки провів реанімацію, сейчас состояние стабільне. Лікарі попереджають, за нормативами карета швидкої допомоги повинна приїжджати на місце виклику в межах міста за 10 хвилин, а в сільській місцевості – протягом 20. Але через несприятливі погодні умови до цього часу додається ще 10 хвилин. Галина Ганзенко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.